Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кирянова. Тема сьогоднішнього ефіру – робота Дніпровського міського телевізійного театру під час війни. Про це нам сьогодні розкажуть запрошені гості. Олексій Дорофєєв – директор, художній керівник Дніпровського міського телевізійного театру. Оля Тихоненко – помічниця режисера Дніпровського міського телевізійного театру. Вітаю вас. Вітаю. Вітаємо. Пане Олексію, розкажіть, будь ласка, скільки років театру, його історія творення, чому він саме так називається? Театру в цьому році виконується вже 20 років. Створений він в грудні 2003 року. Створення було таке нелегке, як кажуть. Спочатку в нас не було в театрі свого приміщення. Були режисер, оператор, інженер з освітлення і запрошені актори. І почали знімати фільми. Із нічого робили щось? Із нічого, так. По-перше, чому телетеатр? Тому що це ідея цього була в тому, що створювався мікс між телевізором та театром. Для того, щоб розповсюджити театральне мистецтво серед телебачення, в телебаченні. Це, на той час це було дуже актуально, і ця ідея була, як кажуть, підхоплена, і все запрацювало. Потім, звісно, з'явилося вже приміщення, завдяки міської раді було прийнято рішення допомогти театру, спільнота театральна допомогла, і ми почали працювати вже в своєму приміщенні. Головне було почати, так? Так, це багато людей працювали, щоб це, як кажуть, запрацювало, почало працювати. Дякую. Пані Ольго, розкажіть, будь ласка, як змінилась робота самого телетеатру під час повномасштабного вторгнення? Ми знаємо, що ви прихищали переселенців. Так. Як саме все відбувалось? Ну, це було неочікувано, но коли ми з'ясували, що воно таке буде, то наш глядацький зал, ми його переобладнали. Да. Угу. А щоб можна було там розмістити людей. Ми повбирали стільці, матраси, все це ми постілили. Ну, спальне місце. Угу. От. І розміщалось там у нас до 25 людей. Угу. Дітками. А з яких областей це були? Сєвєродонецьк, Донецька, Луганська, Харківська, Запорізька область. Угу. Була. Ми там жили. Ми були як одна сім'я. А потім ми вирішили, а чому ми тільки вони самі у своєму куточку, а ми у своєму куточку. Ну, вирішили для них грати вистави. Ух ти. Так. Вони переміщалися з сцени до глядацької зали. Глядацької зали. Прямо так от на полу вони сиділи, дітки так же засипали, а ми грали для них вистави. Це дуже гарно було, і вони були вдячні. Вони казали, що а ми купаємося, а в емоціях, а головне в українській мові, тому що ми грали в українською мовою. Я взагалі ще вчуся говорити українською мовою, але вистави грають тільки українською мовою. Так вони отак от казки для них грали, для дітей. Потім вони все кликали мене: «Лисичка, лисичка, лисичка». Скільки, протягом якого періоду часу ви прихищали переселенців і що потім? 2 місяці. Угу. Потім вони знайшли собі так житло, десь пристосувалися. Да. Угу. Але ви їх збагачували, культурно насичували і відволікали від тих страшних перипетій, так, від яких вони втекли. Так, ми у нас водночас, поки вони жили, вистава робилась. Нова вистава, і вони допомагали нам з реквізитом, ми все совмісно це робили. Спільними зусиллями. Да, спільними зусиллями, дякую. Пані Ольго, а скільки приблизно готується прем'єра, скільки часу на це треба витратити, яка місяць, це підготовка? Місяць, полтора. Угу. Ну, якщо хочемо дуже швидко, то буде швидко. От, нам... Це залежить від команди, певно, так? Хто є в вашій команді? Від кого залежить успішність вистави? Хто за що відповідає? Режисер. Так. Актори. Угу. Ну і, мабуть, помічник режисера.
Взимку ми зробили виставу «Вертеп або хроніки війни» за 2 тижні. За 2 тижні. Угу. За 2 тижні. Дуже швидко, але це насичена вистава, так? Да. Саме нашим українським духом. Так, да, на часі вистава. Угу. Ми зробили за 2 тижні, тому що ми хотіли, ми горіли, ми, ну, в общем, зробили. Угу. Пане Олексію, розкажіть, чи вистачає зараз акторів? Ми знаємо, що тяжкий час, так? Деякі виїжджають, деякі повертаються. Чи вистачає нам? Так, багато акторів виїхали, але ви розумієте, театр у нас маленький. У нас і так їх дуже мало акторів. І якщо потрібно, ну, наприклад, нам потрібен якийсь підкреслити якусь жанрівість, да, тоді запрошуються актори інших театрів. Слава Богу, в Дніпрі є. І їх багато, і вони дуже радісно з нами працюють, ми дуже відкриті для цих людей. Чи багато поціновувачів ваших талантів, глядачів, приходить відвідувачів? Є якісь такі, які постійні у вас? Звісно, є. Я, наприклад, я знаю особистих людей, ну, я з ними розмовляв не один раз. Вони ходять на наші вистави постійно. Є такі люди, які ходять там 10 разів, я знаю, 5 разів. І кожен раз це нові емоції у них. Кожен раз вони підходять і кажуть акторам, всьому складу, як перший раз. Тобто і самі актори грають, їм це потрібно. Їм потрібна ця енергетика, вона розповсюджується в залі. Актори, вже люди, які отримують цю виставу на себе, вони знають, що буде відбуватись, вони вже приймаються, як знаєте, заново передивитись, але вже з іншими емоціями. Це все працює. А здебільшого глядачі це якого віку? Це молодь чи більш старше покоління? Всі. І діти, і дуже багато молоді зараз. Бо зараз я був на останній виставі, дивився, на крайній, да, дивився, дуже багато молоді ходить. Ну, подобається їм це. Це як позитивне, ми можемо сказати, для нашого міста, так? Що вони не стоять осторонь нашого театрального життя, звісно, так, культурного життя. Багато тих, хто приїхав, вони знайомиться заново, да? Ну, угу. Таке відбувається. Ну, багато людей ходить. І вікові люди ходять. Теж ходять, вони знають цей репертуар, але вони приходять, приводять своїх подружок, приводять своїх дітей, онуків, друзів. Да, друзів. Це все таке, розумієте, у нас зал маленький хол, угу. І вони там спілкуються один з одним, там не сховаєшся ніде, тому така маленька родина. Так, об'єднує саме театр. А де, як люди дізнаються про анонси вистав? Телетеатр має свій інтернет-сайт, він оновлюється кожен день. Кожен день ми викладаємо якісь новини. Більш того, ми викладаємо наперед повністю весь репертуар, який буде на місяць, і тих, кого ми запрошуємо, який репертуар буде гратись і подалі. Тобто воно не так просто, не так проблемно, да, подивитися сайт телетеатра. Також ми маємо свою сторінку в Фейсбуці. Воно все дублюється, це дуже зручно. Зручно, і за рахунок інтернет-квитків дуже хорошо працює все. Угу. Найближчим часом що готуєте, що буде показувати, чим будете вражати глядацьку аудиторію? Ну, до кінця цього місяця у нас в планах 3 комедії. Перша «Обережно, жінки», французька комедія, дуже касова, люди її хочуть дивитись, вона така весела, позитивна. Потім «Кава для Піфі», теж комедія, і лірична комедія «Замовляй любов». Угу. Тобто 3 комедії до кінця місяця, приходьте, будь ласка, все дуже подобається вам. Пані Ольго, «Обережно, жінки», про що це? Яку ви там роль граєте? Розкажіть, будь ласка. «Обережно, чим можна ми зацікавити? Я працюю там як помічник режисера, в цій виставі працюють актори з інших театрів. Дуже талановиті. Сказати про що? Складно, треба дивитися. Там такий емоційний склад переживань, подій, емоцій, що це треба... Просто сама назва «Обережно, жінки», так, інтригуюче. Там емоції, кохання, емоції. Скільки акторів працює, залучені до цієї вистави? 4. 4 актори. 3 акторки і 1 актор. Угу. Актор.
А є у вас якісь лайфхаки, щоб не стратити перед виставою? Що вас об'єднує? Які, може, кричалочка якась у вас є? Кричалочок нема, ага. А ми перед виставою завжди збираємося коло, тримаємося за руки і передаємо позитивну енергетику друг другу. Супер. І, ну і кожен ж там похлопали по плечу, там вона перейшла під ногу. Нічого страшного. Пане Олексій, як ви вважаєте, яка цінність зараз театру, вистав, культурного життя от саме в цей час, в період війни, чим він важливий? Це все дуже важливо. Взагалі мистецтво важливе. Не обов'язково театр. Взагалі все. Театр само по собі – це вистава, розумієте? Це емоції. Це емоції тут, зараз. Тому воно працює. І дивлячись на те, що відбувається ззовні, ну, ви розумієте самі, ми всі тут розуміємо, то, що емоційно ми дуже важко переживаємо це, а театр дає можливість десь трошки забутись, трошки десь щось мріяти, кудись дивитись в інший бік, але, ну, час є час, я кажу. Так. Що вам говорять люди, ваші поціновувачі вашого таланту після вистави? От, з чим до вас підходять, що говорять, що радять, за що дякують? Дякують за все. Іноді це буває уклін, да? Підходять обійми, просто стоять, обіймають. А всі свої враження вони пишуть, у нас є такий журнал, і там всі відгуки, і там багато чого різного, доброго, щирого, побажання працювати, ну, вдячний глядач. Настільки вдячний, що іноді аж... Це дуже приємно, да, дух так, мурахи шкірою, так. Це в цій книзі це 20 років вже, так? Це книга відгуків існує, і вони там дякують. Да. Супер. Що ми можемо побажати дніпрянам, жителям міста, щодо культурного життя? До культурного? Так. До культурного. Культурного життя в сфері театру, телетеатру, сцени, вистави. Ну, по-перше, за все, ми хотіли би запросити глядача. Обов'язково приходьте, все дуже подобається. Ще хотілося б сказати наступне, що сам по собі театр розвивається на місці, ми не стаємо. І запрошуємо інші проєкти, треба дивитись анонси. У нас є проєкт спільний для дітей, зараз під гаслом «Уікенд з театром «Ляльок». Наш Дніпровський театр «Ляльок» по вихідних днях дає вистави о 12-й годині. Спеціально для маленького глядача. Uh-huh. Тобто вони і розважальні, і навчальні. Це все працює професійно, зі світлом, зі звуком, всім подобається, діти приходять. Також ми даємо вистави, запрошуємо і переселенців, запрошуємо і дітей-інвалідів. От було у нас є на сайті викладено. Тобто хотілося б, щоб люди приходили, не сиділи по домах, як кажуть, да? І насолоджувалися цим, отримали цю енергетику театральну, тому що театр – це дуже велике мистецтво. Так, театр – це вічність. Да. Пані Ольго, що для вас найскладніше в вашій роботі? Нічого. Ні, є. Один такий… Бар'єр? Бар'єр, угу. Так. Це українська мова. Uh-huh. Я ніколи не грала українською мовою і взагалі не розмовляла українською мовою. Ну так склалося, що мені подобається українська мова. І подобається працювати українською мовою. І я вчу українську мову. Це от єдиний бар'єр, до якого я от... Супер. Тож насолоджуємося духовним, культурним життям, так. Дбаємо про чистоту нашої мови і розвиваємось духовно та культурно разом із телетеатром. Нагадую, сьогодні тема сьогоднішнього ефіру була робота Дніпровського міського телевізійного театру під час війни. В гостях нашої студії були Олексій Дорофєєв, директор, художній керівник Дніпровського міського телевізійного театру, та Ольга Тихоненко, помічниця режисера Дніпровського міського телевізійного театру. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».